Вітаю вас на лабораторній роботі номер 4. Тема лабораторної таблиці та представлення. Перше завдання – виконати форматування таблиці ведення діаграми Гантера ніж створено проєкту. Видалити стовпець ідентифікатора. Ось цей стовпець, виділяємо його, натискаємо Delete. Додати стовпець критичне завдання. Змінити стовпець критичне завдання на стовпець витрат. Призначити стилі тексту, виділивши різними кольорами фази, віхи, критичні і некритичні завдання. З допомогою стилів тексту встановити для заголовків рядків стовпців жирний шрифт коричневого кольору, а для середнього рівня шкали часу блисковий кольор. Для цього заходимо в вкладку «Формат», «Стилі тексту», обираємо заголовки рядків стовпців, ставимо коричневий кольор, жирний. Для критичного завдання поставимо, наприклад, червоний кольор. Некритичного зелений. Проміжні завдання етапи ставимо, наприклад, голубий. Підсумкові завдання жовтий. Середній рівень шкали ставимо бузковий. Завдання 2. В початковому файлі проекту виконати сортування завдань таблиці по даті початку, а потім з датою закінчення. Це відкриваємо початковий файл, вкладка «Подання», «Сортувати» з датою початку, потім з датою завершення. Завдання 3. У початковому файлі проєкту виконати багаторівневе сортування таблиці спочатку по зростанню ознаки критичного завдання, а потім за складанням дати закінчення. Відкриваємо початковий файл, скажемо «Сортувати», «Сортувати за», тут вбиваємо критичне завдання. За зростанням, а тут має бути дата закінчення. За спаданням. Тискаємо сортувати. Завдання 4. У початковому файлі проєкту, використовуючи структурні фільтри, відобразити тільки завдання першого рівня. Відкриваємо початковий файл. Вибираємо фільтр. Інші фільтри. Вибираємо завдання верхнього рівня. Застосувати. Завдання 5. У початковому файлі проєкту, використовуючи автофільтри, відобразити завдання, які починаються в наступному місяці і мають тривалість більше 15 днів. Відкриваємо початковий файл, беремо фільтри, створити фільтр. Називаємо його, наприклад, тут ставимо «І», беремо поле «Початок». Більше. Дивимося, у нас початок починається в третьому місці, значить ми ставимо 0.1.0.4.10. Зібираємо заплановану тривалість. Більше. 15 днів. І застосувати. Завдання 6. У початковому файлі проєкту, використовуючи замовлений фільтр, відобразити тільки сумарні завдання. Заходимо в вкладку «Подання», «Фільтри», вибираємо підсумкові завдання. Завдання 7. У початковому файлі проєкту створити фільтр, який відображає тільки критичні завдання тривалістю не більше 14 днів. Помістити цей фільтр в меню системи, застосувати цей фільтр. Вибираємо фільтри, створити фільтр, називаємо його «Крит завдання», ставимо ось тут «І», критичне завдання дорівнює «Так», тривалість 14 днів. Зберігаємо. Тепер ось тут вибираємо наш фільтр. Завдання 8. В такому файлі проєкту за допомогою замовленого групування згрупувати окремо віхи проєкту та завдання, що не є віхами. Беремо групування, створити групу за, група, наприклад, 23 називаємо, вибираємо підсумкове, тут вибираємо підсумкове завдання, тут ставимо галочку, щоб показувати підсумкове завдання.
і застосовуємо. От у нас групувало, що не є підсумковим завданням, і те, що є підсумковим заданням. Завдання 9. В початковому файлі проекту створити певне користувачем групування, помістити його в системне меню. На першому рівні завдання групувати на критичні і некритичні за складанням параметрів. Критичне завдання. На другому рівні завдання групуються за зростанням тривалості. Вибираємо створити групу за. Називаємо її, наприклад, 777. Спочатку групуємо за критичне завдання. За спаданням. Потім за тривалістю. Зберігаємо. Після чого застосовуємо. У початковому файлі проекту створити тимчасове групування завдань по інтервалах тривалості, використовуючи тижневі і місячні інтервали. Обираємо групування. Створити групу за. Назвемо групу тиждень. Тривалість. Визначити тривал групування за тижні. Окей. Зберегти. Так само робимо і для місяця. Тепер застосовуємо одне з них. Тепер застосовуємо інше. На цьому лабораторна номер 4 завершена. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступних лабораторних.